Отже, друзі, схоже, фотоквест таки повертається. Більше 5 років тому ми почали цю справу в Кривому Розі, і це вийшло навіть крутіше, ніж ми очікували. До сотні команд майже в кожній грі, сотні учасників, найбільші зали Кривого Рогу, купа яскравих артистів, гостей, професіональних фотографів, журі. І головне, це фактично майже сформувало таку субкультуру фотоквестерів в Кривому Розі. І можна вже сміливо говорити, що вже цієї осені фотоквест в Кривому Розі відродиться, він повернеться. Ми збережемо все найкраще, що було в ньому, але ну, серйозно оновлена команда готує купу фішечок нових, цікаві, яскраві завдання. І це значить, що вже зовсім скоро ми вам скажемо, де реєструватися і що робити далі, і будемо фотоквестити.